2 серпня о 23:48 у Золочівському районі на автодорозі Львів-Тернопіль біля села Велика Вільшаниця сталася дорожньо-транспортна пригода за участі кінної підводи та автомобілі марки «Шкода». Як Золочів.нет повідомив інспектор з дорожнього нагляду Золочівського відділу поліції Головного управління Національної поліції у Львівській області Олександр Шинкарчук, внаслідок ДТП керманич кінної підводи отримав травми, ушпиталений до лікарні. Причину ДТП встановлюють правоохоронці.